1 квітня – день сміху та жартів, але Одеській області зараз не до них. Регіон – лідер антирейтингу по смертності і захворюваності на COVID-19 в Україні. Так, за минулу добу діагноз коронавірус підтвердили у 1305 осіб. Від ускладнень, викликаних недугою, померло 54 пацієнти. Це найбільший показник від початку пандемії. Проте дещо пожвавішила вакцинальна кампанія – 530 щеплень за добу в області. Нагадаю, з початку пандемії в Одеському регіоні виявили 108 871 підтверджений випадок коронавірусу. Зараз продовжують хворіти 24 058 жителів нашого регіону.